ще розкладайте. Давай мені мішечок. Стоп. Я перевірю, як ви знаєте кольори. Я стаю на колір, а ви гучно кажете, як ви називаєте. Це який колір? Шторм! Стоять! Шторм! Але, як тільки вітер заспокоїться, хвилька на морі зовсім немає, і дітки присідають. Один, два, три, шторм! Сильніше! Стоп, море заспокоїться, дітки присіли. Стоп, хвилі зовсім. Наше завдання зробити величезні хвилі. Готові? Один, два, три, шторм! Стоп, супер, молодці, пусти, ну що, один, два, три, повільно, на ту сторону, швидко, перебігай. Стоп, бігаємо лише по команді. І так, зараз я на мікрофон кожному з твоїх друзів для того, щоб вони тебе привітали з днем народження. І тобі чогось побажали, добре? А ти уважно слухай. Домовились? Щоб всі мрії збувалися, клас. Щастя тобі, здоров'я. Щастя та здоров'я, молодчинка. Щастя, здоров'я, щоб ти не хворів. Молодчинка, супер. Розуму, клас, потрібно. Повертайся до всіх обличчя, щоб всі тебе бачили. Хотів так всі. Круглого, смачного торта. Торта. Вставай, дімусь, на стільчик ніжками. Thank you.